Мені здається, що людська голова переважно шукає легкості. Звичайно. Тому що це, що ви розповідаєте, довго, РНК, ДНК, я не казав таких слів, я казав про те. Немолекулярне. А тут про «Это Вася з Петей домовились». І все зрозуміло. Да. Людина може бути і неосвічена, просто дурна. Але вона тебе любить. Доки ми не зупинимо цю філософію споживацтва в наших головах, ми будемо мати ще і ще проблеми з пандемією. Подолаємо, звісно, цю інфекцію так само, як долали всі попередні. І тут виходить хахол, бо я інакше не назву. Це не українець, а ми за місяцьок, місячішка тут. Скільки у вас зарплата? 20 тисяч гривень? Ну, ми за 15 зробимо. Хто в нас тут головний епідеміолог? Я там хтось каже. А епідеміолога немає. Опа, і з'явилося нове знання. Це дуже тонка річ. Коротше, збилася моя, мій план, і це прекрасно. Я вам зараз поставлю такий дуже філософсько-історично біологічне питання. А коли ми, антропологи, археологи, шукають, да, там, передовсім в Африці, і знаходять щелепу 3 мільйони років, ще щось знайшли, кістку, там 3,5 мільйони, 2,5 мільйони. Виділяють звідти те, що не можна вимовити. Так, і вони кажуть, оце людина, чи пралюдина, чи прапралюдина, і це от схоже на... Так? Mm-hmm. І я вже думаю, якщо ми міряємо мільйонами, то чи не може бути такого, що людство... Це не перший випадок появи людства. Ми з вами не перший. Просто 2-3 мільйони років тому з'явилося людство, з'явилися люди. Вони наразилися на якусь заразу, на коронавірус, наприклад. Та? І зникли. І зникли, ну, померли всі. Потім знов почалася дарвінівська теорія. Пройшло ще 100 тисяч, півмільйона, мільйон років. З'являється нова спроба, а теж не виходить, тому що не коронавірус цей, а свинячий грип. І всі померли. І може ще півмільйона пройшло, і от нарешті вдалий випадок, що ми все ж таки з вами сидимо в оточенні технологій різноманітних і ведемо програму. Таке можливо? Ні. Якщо говорити строго, ми відносимося, от всі тут присутні, до одного виду Homo sapiens. І він так само, як усі види на цій планеті, виник одного разу. Якісь там мільйони років тому. У кожного, тобто, якщо виникало щось інше, то це інші види. Вони відрізнялися передусім за послідовністю нуклеотипів. Да, залізно. Послідовністю літер в певній молекулі, яка є в нашому ядрі, яке є наше єство. Це наша інформаційна молекула, і за цією інформацією можна чітко сказати, хто є хто. Що це є горила, це є шимпанзе, це є неандерталіс, це денисова людина, це Homo sapiens. Ну це ви зараз, буду трошки жартувати, тому що у мене є друг Лесь Подрив'янський, ми з ним придумали теорію, що оскільки російсько-український конфлікт, і росіяни себе погано поводять, він каже, що оце все Homo sapiens, оце синантропи, пітікантропи, а росіяни, вони окремі, вони не люди, вони не Homo sapiens. Вони з Денисової печери, і тому у них окремо... Це визнав їх міністр освіти і науки. А, тобто ми праві. В них зайва хромосома, да, тобто вони чітко, в нас особлива інша хромосома, тому можна так жартувати, але вони також Homo sapiens, це ніяк не знижує, навіть підвищує рівень конфлікту. Тому що конфліктують види. Я якраз не з тими, які дуже відрізняються. А, ну да. Ну, конфлікт шимпанзе з крокодилом, ні до чого. Ну, Каїн і Абель, да, брати. А ось конфлікт шимпанзе однієї зграї, з шимпанзе, яка живе в тому ж лісі, але там через якісь джерельці якісь. Це вже інший ліс. Вона ідентична в генетичному відношенні, але вона інша, вона ворог. І я буду ставитися до неї зовсім не так, як до своїх однозграйчан, так би мовити. Але до першого питання маленьку ще ремарку. Тобто спроба еволюції створити саме наш вид вдалася не з першого разу. Тобто було декілька спроб.
так, переходу від якогось загального предка нас, Homo sapiens і інших, Homo erectus і таке інше, і бонобо, і шимпанзе. Тобто в нас точно спільний предок. І от з цього предку спільного була один заход, якось вийшло, померли. Другий заход, теж спроба. Можливо, це пов'язано з інфекційними хворобами. Немає про це свідчень, немає переконливих доказів. Ось. Але є переконливі докази, що Homo sapiens, найбільш вдалий, як вийшло, варіант Homo, знищував інших Homo. Нищив їх, їв їх, галтував і таке інше. Тепер тоді питання. А наступне, я так намагаюся старою, бути журналістом зараз старої школи, коли є початок, розвиток, потім апогеї, потім, значить, як колись було. Зараз, інкрементів. Так, зараз вже не знімають ні кіно, не пишуть романи, треба з першої секунди зацікавити. Одразу, брат. Значить, дивіться, тепер поїхали ми з вами на 3 мільйони років пізніше, тобто в наші часи, в 19-й рік, і поїхали ми з вами в Китай. І оця дискусія досі триває. Я думав, що вона вже не триває, але вона, виявляється, триває. А саме, це штучний ковід? Чи це природній? Це як? Де перше джерело, перша основа, перше підґрунтя того, що, на що наразилося людство зараз? Що це? Це там хтось розбив баночку? Чи просто стояв поруч з кажаном і дихав тим самим повітрями, і якось воно прийшло? І чому воно прийшло? І чому воно саме в 19-му році прийшло, і оце людство так наразилося? Чи, може, таких випадків є багато? Кожен день, може, таке відбувається в різних лабораторіях, вашій, в іншій. Але просто воно не йде далі спеціально. З якихось причин. Але з якихось причин, так. Значить, це питання закрите. В медико-біологічній, в генетичній площині. Однозначно, в січні минулого року. Саме в цей момент був просіквенований, тобто це от послідовність цих літер, тобто текст інформації віруса, був прочитаний до останньої літери і тисячі разів. І в різних лабораторіях світу. І порівняна ця послідовність літер з манускриптами інших вірусів, які схожі на нього. В якого схожий текст, але є такі шматочки плагіату. Знаєте, от тут ми використовуємо, вже гарно написано, нащо нам вигадувати нову інформацію про новий білок. Ми візьмемо оцей вже білочок, він прекрасно працював в цьому вірусі. І доведено, зараз буде складне слово, проксимальне походження цього вірусу. І перекладає тобто, це слово? Проксимально, тобто він мав своїх попередників, він мав однозначно природне походження. Ніяких ознак генетичної інженерії, створення, перемішування штучного генів немає. Тобто він літера від літери, нащадок попередніх коронавірусів. Крапка поставлена, але людям все одно подобається шукати ворогів. А оце тепер моє питання, яке я хотів в кінці поставити, я зараз його поставлю. Оці теорії змови, якимось чином може з ними боротися? Тобто, що я маю на увазі? Я знаю, як з ними боротися, просто читати багато книжок. Зараз ми співпадемо. І слухати однозначно розумних людей, не таксистів, перепрошую, таксистів. Це мені таксист каже, да ні, це все штучне. Я кажу, ну ви мікробіолог, я ні, тому я з вами сперечатися не буду. Ви такі... А я сперечаюся. У мене велика вибірка таксистів, яким я це пояснюю. Розрозумілою мовою. А якщо людина не дивиться, не читає, дивиться телевізор, де журналісти недолугі, які переважна більшість, щось там кажуть, ставлять підозри якісь там, якісь ставлять дебільні запитання. Що з цими людьми робити? Ну, це ознака недостатнього інтелектуального розвитку, це однозначно. Але це певного розвитку. Тобто теорія змови все ж таки зароджується в мозку достатньо освічених людей. Тому що перший етап, ми просто всім віримо.
які нам підстави не вірити мамі, татові, там ще дідусю. Тобто нас оточують друзі, прекрасні люди, ми їм всім віримо, вони нас інколи дурять, ну так вже і буде, все одно дитинка йде в світ, от такими очами дивиться, все прекрасно, все чудово, таке інше. Потім починає розумнішати і стикається з проблемами от те, що навколо зрадливі, хитрі тварини. Мавпи, вони такі, вони нам все це передали. Ми дуже хитрі, дуже підступні. І наш мозок дозволяє це робити. І він стикається, потрапляє в халепу якусь, ту одну, другу, іншу. І починає за цим думати, ага, значить це хтось домовився. От ці домовилися, що розвели мене там на $100. Значить і ці домовилися, щоб розвести мене на пандемію. І чи на щось інше, на СНІД, на ще щось. Вони розумніші за мене, освічені, бачите, які слова говорять. От ці падлюки, це вони точно ж домовилися, щоб я купляв масочки, щоб я купляв якісь... А вони заробляють, вони собі рахують гроші, все супер, класно в них склалося. Конспіративні теорії – це от елемент обов'язковий. Я гадаю, що кожна інтелектуальна людина, яка пішла вже цим шляхом, краще б зупинилася, але пішла в горку інтелектуальну і... починає думати, що тут все, що все хтось прорахував, це якась змова тих чи інших масонів. Але якщо він переступає і далі продовжує вчитися, поглиблює, от тільки тоді він звільняється від конспірологічних думок і починає вже сміятися і пояснювати людям, Боже, ну як вам таке могло, така дурня прийти в голову? Могла, заходить все, що завгодно, заходить не інтелектуальним каналом, а емоційним. Нам не можна забувати, що в нас емоційний людина, мені здається, ви краще тут розумієте. Мені здається, що людська голова переважно шукає легкості. Звичайно. Тому що це, що ви розповідаєте, довго, РНК, ДНК. Я не казав таких слів, я казав про текст. Немолекулярне. А тут роди, це Вася з Петей домовились. І все зрозуміло, да. Все стало, все ж зрозуміло, да, це той, би там хтось комусь перерахував, Тесла, там Гейтсу, і все, вони і всі разом там ще якоюсь країною. І от все вони. Тобто боротьби немає реально, тільки просто, як би сказав, дорослішення всього суспільства разом може до чогось призвести. Хоча ми бачимо, що і в Британії, і в Америці ніби дорослі суспільства, ніби давно демократія, все те саме. Те саме. Ви що, не бачили, як палали 5G-вишки в Британії? Да. Певна кількість британців, дуже освічених, з усталеною демократією, з історією, всім чим завгодно, да? Нищили просто оці вишки з 5G інтернетом, тому що це він розповсюджує віруси, люди в це повірили, розумієте? Тобто це не тільки проблема нашої, це наш родовід. Ми от дійсно схильні, ви абсолютно точно сказали, до простих рішень, які легко входять, які емоційно сприймаються. Не мозком, а це таке швидке рішення, воно помилкове, але воно вже дозволяє налагодити соціальні контакти. А вони для нас важливіші. Зумієте? Людина може бути і неосвічена, просто дурна. Але вона тебе любить. Так, да, ти з нею спілкуєшся. І я з нею, ну це ж своя людина, вона за мене, зі мною піде разом. Не розуміє, куди піде, але просто разом піде. Да? І на цьому грають і всі релігії, і всі політичні партії, всі там оці революціонери. Тобто разом, давайте щось зробимо і побудуємо щось разом. І вигадують певні прості меседжі. Тобто перехрестися разом зі мною, правильно? І все буде гаразд. Все супер. Да? Скажи Магомету там славу, так все, і ти свій, одразу, моментально. А якщо ти ще якусь молитву знаєш, то все, своя людина. Це правда? Ні. В більшості випадків ні. Це неправда, да. Але це зручність. Але це зручно, це швидко, це вже можна вирішити якісь питання. Є дві точки зору. І знов-таки до вас питання. Одна точка зору каже, що врешті-решт, і швидше це станеться в 21-му році, тобто зараз, ну там через там, певну кількість місяців, буде подолана ця хвороба. Інше каже, що починається епоха. Що от з цим поборемось, а буде наступне. А буде потім наступне. Тобто людство буде супроводжувати оці всі ковіди
19, 22, 37 і так далі. І до якої точки зору ви належите? І поясніть, чому воно припиниться або не припиниться? Чому ми жили, жили, жили? Ну, як би ми пам'ятаємо, чому? О, віспу туди-сюди, а тепер кажуть, що епоха оцих ковідів. Подолаємо, звісно, цю інфекцію так само, як долали всі попередні. Немає жодної інфекції, яке б людство, науково, озброєне наукою людство, не подолало б ту чи іншу інфекцію. Разом з формуванням природного імунітету. Тобто все більше оцей стадний імунітет, цей імюніті, да, ось він формується весь час постійно, все більше і більше, більше людей вже отримали інформацію про це, саме цього збудника. Потрапить ще раз, розберемося без питань. Немає такий чи трошки інший. Ми вже тебе знаємо, бачимо, скажуть наші імунні клітини, і не дадуть можливості цьому вірусу розмножуватися в моєму, в другому, третьому організмі. Коли цих організмів стане більше, ніж 70% популяції, навіть без щеплень, так, ми подолаємо цю пандемію. З щепленням подолаємо швидше. Звичайно, це зрозуміло, більш надійно, доказово ми вийдемо на ці 70%, а потім досягнемо 80-90%. І далі це вже не, розумієте, це вірусна інформація, це дезінформація. Вона працює певну кількість разів, нас дурить, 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 ну а на якийсь момент ми кажемо, та ні, ну ми це вже знаємо, ми це проходили, давайте вигадайте нову дезінформацію. Ймовірність створення нових вірусів дуже висока. Чому? З цим SARS-CoV-2, який викликав COVID-19, да, розберемося точно, однозначно. А далі це треба розуміти, що це екологічна проблема. Так, екологію ми розуміємо якось з одного боку. Там казали щось про озон, про якісь вихлопи. Це все є забруднення заводами, але не тільки. Екологію порушує... Ойкос – це якби житло з грецької, да? Ойкумена звідси, оце ойкос. Да? І ми живемо на планеті разом з іншими живими істотами. Чи не дуже живими, такими як вірус, але дуже живими, такими як кажани. Вони теж тут живуть, вони теж, це їхній дім. А ми робимо, як роблять китайці, наприклад, ми так само теж робимо. Нам потрібен ліс чи якийсь там пролісок, де живуть кажани, та полетять кудись. Ми це вирубаємо, рівняємо бетоном, ставимо якусь красу чи щось жахливе. Неважливо, завод, нову фабрику, ми витісняємо, ми викидаємо з їхніх домівок. Це несправедливо, так не можна чинити. Ми в одній хаті, ми разом, якщо хтось починає домінувати і когось викидати з цієї хати, буде шкандаль. Буде агресія, буде протилежна відповідь. Екологія – це і знищення біорозмаїття. А це сільське господарство. Помієте? Тобто нам якісь тварини просто смачні. І ми уявляєте, скільки качок в Китаї. Вони всі хворіють на певні вірусні захворювання. Точно. Да? Це мільярди качок, яких вирізають щороку. А скільки там курчат, а скільки там свиней. І в інших країнах також це все однакові тварини, практично однакові, які близькі до людей, які обмінюються весь час з ними генами, з ними ми контактуємо, ми їх і обробляємо, і потім поїдаємо. І тому обмін біологічною інформацією, такою як вірусною, є цілком адекватним, прогнозованим. Тобто, доки ми не зупинимо цю філософію споживацтва в наших головах, ми будемо мати ще і ще проблеми з пандеміями. Чи правильно, пане професоре, я зрозумів, що дивіться, може я помиляюся, але те, що ви зараз сказали, буквально мене штовхає до думок, що це ознака цивілізації. Що я маю на увазі? Китайці чи індуси були бідними, нікуди не їздили, сиділи у себе там, їли своїх качок, їли своїх кажанів. Може, вони там хворіли, але про це ніхто не знав, бо ну що там. Настали інші часи, прийшов Ден Сяопін, сказав, давай, давай, давай розвиток. Китайці почали нормально їсти,
продовжуючи їсти кажанів, я дуже спрощую, да? Але вони ще почали літати, вони почали розповсюджувати, вони стали цивілізованими. Да? Пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте точно, і я пам'ятаю, колись був буквально нещодавно, 20 років тому, золотий мільярд. Тоді всім було відомо, що от оцей мільярд – це класно. А тепер додалось півмільярда китайців, третина мільярда індусів. І вже у нас 2 мільярди золотих, які теж рухаються. І оце розповсюдження – це просто наступні часи розвитку пандемії – це Африка через 50-100 років. Коли китайці стануть заможніми, подолають свої віруси, індуси стануть заможніми, залишається, значить, африканський континент бідний. І там це все почнеться. Вони активно скуповують Африку. Ну, тобто, ви розумієте, про що я кажу. Тобто, просто це крок до цивілізації, який несе отакі проблеми. Що поки ти сидиш у себе в Китаї, їсиш свого кажана і не виходиш за межі свого села, то і зараза з тобою не виходить за межі свого села. А як ти з'їв кажана і поїхав в Нью-Йорк, то завтра наражаються 12 мільйонів жителів Нью-Йорка. Ну, так, але це незмінно. Ситуація. Це вже такий напрямок, він буде продовжуватися, і він от повинен все ж таки бути, от похибку цю треба взяти на гіперспоживання. Тобто значно більш економно, спокійно, з повагою до природи можна жити і розмножуватися. Місця на нашій планеті ще дуже багато. Ніякого перенаселення є в окремих містах. В окремих от регіонах світу. В інших містах, в інших країнах, подивіться, поїдьте по Україні, які простори тут, в центрі Європи, а що говорити про Африку, Сибір там, чи інші континенти, там купа ще де є жити людям, просто там ще нема з чого жити. Там потрібно створити саме цивілізацію як спосіб спокійного отримання матеріальних благ. Так, щоб нікого не вбивати, не нищити, не відбирати останнє, а просто щось виробити, поділитися і отримати відповідь добра у вигляді грошей якихось. І то це ми не зупинимо. Тобто нам потрібно зрозуміти, що ми не одні тут. І це вже от наступний рівень цивілізації від цього хижацького етапу, коли ми просто завойовували, захоплювали і екстенсивно розвивали економіку, да, нам потрібний, і вже він сформований, оцей екологічний енвайроменталізм. Це фактично релігія наших 21-го століття. Тобто відношення це до оточуючого світу, як до святині. Це наш Бог, наша біологія. Яку б оцінку, повертаємося на землю, ви би поставили українській владі на загал за останні, як я вже казав, рік, місяці, два тижні. Тому що політики сваряться, і я часами сварю політиків, але з іншого боку я розумію, що не можна сказати, що це така унікальна Україна. Тому що в Італії було не краще. А може і гірше, в Іспанії не краще, може краще було в Ізраїлі, може в Британії зараз стало краще, але ми ж пам'ятаємо, коли і прем'єр британський сказав, да ладно, це таке, штучки якісь там, це все таке. Я вже не буду наводити приклад прекрасного білоруського квазі-лідера, який казав, да випийте 50 грамів, да все, і чесничком заїсти, і все буде прекрасно. Тобто, яку б ви оцінку за старо, якщо ви вже почали говорити про старі часи, по п'ятибальній системі ви б поставили українській владі в цілому? Тому що зараз ми про владу, а потім поговоримо про суспільство. От в цілому важко. Тобто тут я б хотів так розчленувати. Окей, давайте. В цілому складно, тобто зроблено достатньо багато доброго, чого не робилося ніколи раніше. Продовжені такі генеральні вектори, вони тримають ці вектори. Їм на початку закидали, що це якраз буде все знищено. Ці прогнози не виправдалися, вочевидь, ні. Всі вектори на НАТО, на Європу, на Євросоюз, на оборону від Росії, все це тримається, як і трималося. Збройні сили фінансуються, тобто є оці ознаки того, що в країні приватний бізнес, там всі ці правила, ну, з судами, як була
біда так і лишилася біда. Я б не сказав, що це якась нова біда, але це теж, звісно, тут я дорікаю от владі, тому що з судами нічого, походу, не робиться. Я цього не помічаю. Ну, як науковець зовсім з іншої сфери, може, юристи скажуть по-іншому. А якщо брати медичну частину, це тотальний провал. Це просто катастрофа. З першого міністра починає, її вже всі забули. Да, яка сиділа там на два тижні. Зоряна Скалецька. Да. Можливо, я даремно знов згадую це прізвище, але це прізвище пішло без вердикту, без висновків. Вона провалила повністю, да, і підготовку до пандемії, і підготовку до другого етапу реформи, який мав відбутися в березні-квітні цього року. Повний про. Потім на якийсь тиждень-два призначають хірурга Ємця, ну, прекрасного хірурга, організатора центру, але людина зовсім з минулого, з такого далекого, який, ну, взагалі щось починає робити абсолютно неадекватне. Добре, що швидко прибирають. І потім знаходять оцього менеджера, який свого часу прекрасно зрадив Порошенко, так можна, вислужився. Молодець Максим Степанов, ми пам'ятаємо тебе, так, вмієш зраджувати, кажеш те, що треба. Можливо, ви пам'ятаєте це. Його поставили замість Саакашвілі, він там все виконував, а під вибори перестав виконувати те, що казав президент Порошенко. Ну і ось він починає рулити, розумієте? По відношенню до Скалецької, він все ж таки менеджер, він приймає рішення. Але ці рішення недолугі. Вони не базуються ні на яких наукових засадах. Все те, що правильно робиться, це робиться тільки, от, якщо рекомендація ВОЗ, і вони роблять за рекомендацію. Оце правильно виходить. Якщо вони починають, типа, думати, це не виходить. Просто вони оточили себе такими експертами, які їм, ну, несуть, мабуть, маячню. Вони реально несуть маячню. Я дивлюся це і те, що ці люди, типу медики, які визначають медичну еліту, які призначені, оце в нас еліта медична, так? Це жахливий рівень. Це погано освічені лікарі, які не займалися ніколи науковою роботою. Розумієте? Ніколи вони це нічим не доведуть, в них немає публікацій, немає мислення, немає. Тобто це все, і оце вони повернулися в МОЗ, вони якби радять, і вони якісь рішення. І ці рішення провальні, оці всі призначення локдауну, це провал з вакцинацією, з домовленості на закупівлі вакцин. Це все не зроблено, це все. Я вам зараз поставлю. Це, да. Я погоджуюся, да, що це не тільки Степанов, це Шмигаль. А Шмигаль там, тому що слуги народу, а слуги народу там, це тому політична... що президент Зеленський. Так, це все дивіться, пов'язано. Те, що я хочу спитати, а от ми можемо з вами дуже приблизно, я розумію, що не можна рахувати людське життя приблизно, бо кожне життя – це цінність, але як уявити собі картину, що ці всі можновладці були б оточені чи оточили б себе академічними, нормальними людьми. Більш того, я навіть таке зараз скажу жахливе слово, запросили б, може, якихось інфекціоністів з Америки одного-другого, ну, на консультації, розкажи, що ви, де ви, як ви. Я півтора роки волаю про це. Так? І, до речі, там нема, я знов-таки до глядачів, не до вас, в першу чергу, тому що ви фахівець. Більш того, це дуже легко зробити, тому що переважно інфекціоністи в Америці російськомовні. Це всі, не всі, а величезна кількість поїхали з Радянського Союзу, бо я сам це вивчав, і виявилося, що американці подивилися, у них вже інфекцій мало, а в Радянському Союзі була чудова Середня Азія. І всі в польових умовах їздили в Середню Азію. Це я просто... І потім, коли почалася Горбачовська відлига, їх всіх запросили в Америку. Щоб вони, які бачили в полі це все, не просто в лабораторії. І там їх величезна кількість сидить зараз в Америці, тобто мова, запросіть, вони вам російською мовою розкажуть, що відбувається. Які були б результати, якби от така була історія? Що сидить президент чи прем'єр і каже, так, академіки, сюди всі. Так, професори, сюди всі. Прошу список
кого запросити з Америки, у нас є гроші, ми запрошуємо. А може не в Америці, може в Ізраїлі, може в Німеччині, може у Франції є фахівці. Давайте запросимо на тиждень з гарячим, хорошим гонораром, послухаємо їх. Які були б результати в такому разі? Менша смертність, менше, більше, ну що було? От передусім, повертаючись до емоційного інтелекту, було б більше довіри у населення. Передусім люди їм не вірять категорично, тому що вони говорять щось навмання, буде 25 тисяч, а потім 20, зменшення, підвищення, вакцину таку. Тобто, ну це генерація просто інформаційного шуму. І звісно, що ну я не знаю людей, які довіряють сучасному мозку. Ні, це вочевидь вони переконалися, що це неправду говорять, і вірити немає ніяких підстав. І от залучення саме фахівців, доведених, так? Хай англомовних, хай німецькомовних, які все перекладається, кожне слово було зрозуміло, але ми робимо ось такий локдаун зараз, сьогодні, на таку тривалість, за цим підписався ось цей професор, ось цей фахівець CDC-центру з Америки, з таким-то досвідом, з такими-то публікаціями. Він дійсно голова, він розуміє, знає, приймав участь в ліквідації якихось епідемій. Він розуміється на цьому. Він говорить такі слова, яких ви не чули ніколи. Ось. І тому ми це так робимо, але не по-іншому. От на це не наважується наша влада. Була спроба, до речі, на початку терміна Порошенка, залучити, от запросити, якась кількість людей приїхала. Це дуже обнадійливий меседж, я так просто чекав, давайте, давайте, ще. Нам потрібні, в нас є цілі галузі, там, де... На жаль, є фейкові фахівці. Вони якби займають цю позицію. Хто в нас тут головний епідеміолог? Я там хтось каже. А епідеміолога немає. Цієї науки в Україні давно, десятки років немає. Нема кому налагоджувати оцю протиепідемічну роботу, бо цих фахівців фактично немає. Їх потрібно позичити. Вони створять нову школу, навчать нових і створиться новий напрямок в науці, в медичній, тому що епідеміологія – це наука. А Ляшко, який пропрацював там рік в санепідемстанції якогось району, нічого про епідеміологію не знає. Про науку в Україні. Знов-таки є дві точки зору, як мінімум, безперечно їх набагато більше, і одні кажуть, що залишки чогось конкретно здатного ще є, а в деяких дисциплінах, в деяких напрямках, але переважно з кожним роком українська наука відстає, і мабуть рано чи пізно, а швидше рано відстане. І все треба буде позичати, тому що українська наука не реформована, вона все ще радянська, вона все ще сталінська, я би навіть сказав, тому що це у Сталіна була одна спілка письменників, одна академія наук, одна спілка композиторів, і все красиво, і нема ніяких питань. Сусідні бараки. Да, це дуже добре. Ну, але все одно радянська наука розвивалася ну, через ядерну необхідність, так. Конкурентність і так далі, і тому подібне. Тому туди все ж таки гроші вкладали, тепер не вкладають. І те, що треба було зробити на початку 90-х, просто визначити, український бюджет витримує більше 10 напрямків. Чи може 5. Але надійних. Так. Як мені колись дуже просто пояснив різницю в науці академік Глєба. Угу. Учень мого так, батька. Так. І він каже, ну слухай, 100, це було десь років 15, тому він каже, вчений коштує 100 тисяч. 50 – це зарплата на рік. А 50 – залежності, який він вчений. Якщо він археолог, значить це експедиція. Поїхати на бензин, на їжу, копати, налопати, найняти студентів, чи найняти людей, які, значить, просто... Оце 50-50. Каже, ну поки в Україні нема 50-50, ну зроби 40-40, зроби 25-25. Угу. От, значить, 2000 доларів на місяць вчений, ну в Америці буде більше, в Європі буде більше, але це якась сума, і 25 на реактиви в вашому випадку.
В якомусь там лопати, в якомусь там ще щось. Папір. Да, папір. Олівці. Все по-різному. Каже, допоки цього не буде, це просто, ну, ти не можеш створити Мерседес на заводі Лада. Ну, якщо ти наука сучасна, значить треба співмірні гроші вкладати вченого. Тоді він вчений, якщо ні, то ні. Я б так подумав, кажу, слухай, Юра, ну це так просто. Він каже, так воно все просто. То воно українська просто... наука, вона де вона? Вона є, була і залишається на світовому рівні. Якщо ми говоримо саме про науку, тут нам потрібно, знаєте, от відрізняти псевдо, і от нас багато в країні з такою приставочкою псевдо. І от псевдонауки, імітаційної науки, людей, які називають себе академіками, професорами і таке інше, їх 90%, на жаль. Вони недоказові науковці, бо в них немає публікацій в міжнародних журналах. Дуже, от які є у Глеба, які були у вашого батька, які доводили новизну, свій рівень, що ми на рівні. Тому що не на рівні, не надрукують. Вони скажуть, та ні, це вже старе, це вже відомо, що ми тут написали. Це методи, які вже не використовуються. Є науковці, їх не більше, ніж 90-10%, які друкуються зараз в світових журналах, роблячи науку тут або в співпраці, але в будь-якому разі це українські вчені, які ми маємо пишатися, але розподіл коштів іде ж на всі 100%. Тому 90% цих мізерних коштів, які виділяє Україна на науку, вони розпорошуються, вони в нікуди. Ці люди ніколи не давали наукової продукції, ніколи, ну просто це треба відчути, це передається від, от, як батька до сина, так і від науковця до аспіранта, от воно далі іде. От дивись, от ми чогось не знали, а зараз з'явиться новизна. От ми зараз просто візьмемо і щось придумаємо. Галюцинація така. Я думаю, що це так відбувається. Тобто ви чого, десь прочитали це? Та ні, мені так здається. Давай перевіримо, от план експерименту, якщо це так, то має бути так. Опа, і з'явилося нове знання. Це дуже тонка річ. Це так само, як передати, от як художник вчить. Да, як музика. Як музика. От раз, от чому ця мелодія, оце дійсно геніально. Це треба відчути, прямо бути присутнім в момент народження цього мотиву, цієї. І тоді ти розумієш, що таке справжня творчість. Але це складно, це дається не всім, і далеко не всі з цих людей... Це і зрозуміти? Як... Звичайно, людина це не зрозуміє. Вона буде... Як це? Ти мені дай матеріальне щось. Як це ти придумав? Ну, простіше орієнтуватися, да? На такого великого академіка, з такими томами, оце мої всі монографії, отут 350 там дисертацій, отут я керую, отут я тут, отут ордени в мене. О, ну це справжній науковець, який питає, а в нього жодної публікації в світі. Тобто для світу він ніхто, просто ніхто, йому копійку ніхто не дасть ні на яку наукову роботу, бо він ніколи її не робив, розумієте? І ось це генеральне питання, таке от надзвичайно важливе для нашого суспільства, нам потрібно визначити поняття науковець, це не з званнями, а науковець, який має довести, може довести, що він науковець. Він зараз друкується, чи вона зараз друкується в світових журналах. Тому гроші підуть от саме цим. А ви будьте викладачами, якось там викручуйтесь, намагайтеся з ними познайомитися, може вони вам там навчать, долучать до публікацій. І коли у вас з'являться такі публікації, ми вам також дамо гроші. І така система запрацювала. Оце знов такий плюсик до нашої влади. Так, в науці відбувся переворот. Так, в українській. В українській науці. Закон, прийнятий в 16-му році, запрацював. В 20-му, 19-му, 20-му, 20-му році от цього потрібно почати новий відлік, нову історію науки в Україні. Тому що вперше в історії цієї країни, і до цього не було, гроші були розподілені на відкритому конкурсі. Тобто були оголошені гранти, були темні рецензенти, спеціальні комісії, науковці визначали, кому з науковцям дати гроші і на що, на які проєкти. І це далося знаки. І гроші прийшли науковцям. І тут саме до тих, до 10%. Переважно. Переважно. Переважно.
Тобто тут не сказав би, що там от, прямо тільки цим 10%, скажімо, 20%. Ага. Але значна частина людей не отримала ці гроші, навіть не подавалася. Тобто, тому що умовами цього конкурсу був доробок. Покажи, що ти чемпіон. Покажи, що ти вмієш давати цю продукцію. Тобто об'єктивні критерії. І тоді ми тобі дамо гроші. Якщо ти молодий науковець і в тебе немає доробку, знайди собі такого монстра, який вже дає продукцію. Іди до нього разом з ним. Тобто там такий конкурс називається в нас. Це Національний фонд досліджень. Для підтримки провідних та молодих вчених. В ширшому розумінні реформа науки і створення чогось, що подібне до американської системи, до європейської, до британської, до англосаксонської, я маю на увазі поєднати науку і освіту. Адже ми з вами розуміємо, що це все університети. Угу. На Заході це все університети. Так. А в Україні це оце тут університети, а це отут Академія наук. І вони між собою ніяк не можуть знайти порозуміння. То цей план можливий? Можливо якось створити, ну бо коли ви кажете, знайшлося 10% розумних, і вони отримали гроші, а якби вони ще і студентів навколо себе оточили себе студентами, щоб бачити, що ж ми тут робимо. От у нас вже голова є, бабло є, я вже роблю експеримент, поруч стоять три студента, і вони вже починають якби... Студенти розумні, вони нас не знаходять. Ага, ага. Ну це є так, але інституційно, пихато кажу, нас доказово вчених, але вони інституційно, знаходять. Щоб вони знайшли один одного. Не тому, що вони просто їм цікаво, і вони вас дізналися про ваше існування, і прийшли, і подзвонили, сказали, можна вас повчитися. А щоб це виходу не було, вони зобов'язані так були. Було б чудово, ми йдемо до студентів. Тобто більшість співробітників наукових установ є і викладачами. На чверть, на пів ставочки ведуть якісь спецкурси, якісь. Тобто це вже злиття якби таке відбувається, але воно не на інституційному рівні. Все ж таки лишається університет і лишається науково-дослідна установа. Зливати зараз – це зруйнувати саме наукові установи. Бо вони маленькі, вони є носіями новизни, наукового знання, взагалі цього принципу, методу отримання нового. А там технології, технології навчання, які наукою переважно ніколи не займалися, але вони дуже впливові. Вони мають, ну тобто це кількість студентів, контрактників, там всякі юридичні, міжнародні факультети, це батьки, зв'язки, там все, кабміни, генеральські всі погони, все, що хочеш. Але до науки ніякого відношення. Ви бачили ректора Київського національного університету? Імені Тараса Григоровича Шевченка. Кого обрали? І обрав колектив, тобто там же колективи ті, Слушайте, що але підтримують. Але у мене враження, що це найкращий з найгірших, принаймні. Тому що я не хочу називати прізвище інших конкурентів. Там взагалі катастрофа, слухайте. Там взагалі катастрофа. Ну, тобто порядна людина навіть вже не йде в головний виш України. Навіть розуміючи, що там ніяких шансів, абсолютно нічого. Там мертвий колектив переважно. Там є якісь осередки, які ще десь якось працюються, але вони нічого не вирішують. Там вже відбувся, якби от... Ну, добір. Негативний відбір. Да, такі. Може, він для них позитивний, тому що такими рабами прекрасно керуються. Вони виконують всі забаганки. Ти їм накидуєш якісь папірці, вони тобі відповідь пишуть папірці. Скільки вам? 20 публікацій на рік. На 30 публікацій. Що завгодно. Вони звикли імітувати, брехати. І цьому, на жаль, вчать і студентів. Це біда. Тому на сучасному етапі це неможливо, тобто приєднання до університету – це руйнування наукового осередку. Ось. Тому краще створювати нові університети при існуючих наукових центрах. От таким би чином я виходив без цієї радянської спадщини. Бо це радянські винаходи. Це перший інститут Павлова, який вже був Нобелівським лауреатом,
які, ну, там жахлива історія, він Леніну написав листа: до побачення, науковці тут не потрібні, вони вмирають від голоду, їх матроси гвалтують, нищать і таке інше, мене в Швеції чекають. І Ленін щось то, ой, щось тут з науковцями, тут щось якась біда. І був створений інститут фізіології, який зараз імені Павлова, за найкращими. Тобто Павлов отримав все те, що чого не мали ні шведи, ні американці. Тобто все, що він хотів, все закупили. Він врятував таким чином певну кількість людей, цих недобитих інтелігентів, які лишилися в Санкт-Петербурзі і в Росії. І створився перший науково-дослідний інститут в світі фактично, який був від'єднаний від університетів. От там ми даємо, яка ж задача була, тобто мало лікарів, бо лікаря навчити це довго, це штучний товар. Університет Святого Володимира там випускав кращі там роки 150-200 людей, тобто їх всіх поіменно, їх професори знали і бачили. Тобто випуск там Булгакова, це 180 людей, це дуже, ну а це на величезно, ну, да. Величезно. Звісно, не вистачало. О, ми вирішуємо це питання. Тепер буде станок з випуску лікарів. Він і досі він запущений, випускають тисячі. Штам. Неможливо вивчити, неможливо добрати, неможливо І оце залишається, але це технології, якісь навчання, чомусь вона навчала радянська система, якийсь був кращий рівень освіти, але тут вже... Значить, коротше, я думаю, що я вас буду штовхати в бік філософічності, а виявляється, ви мене штовхаєте. У мене остання група питань, я про це подумав нещодавно, тому що мене штовхнув один ваш колега тільки з Америки, професорами через... Сучасні засоби комунікації з ним говорили днями. Я подивився його. Він гуманітарій, з ним легше, ніж з вами. Невже? Да. Я так сподівався. І потім ми там з Олександрою обговорювали, що ну просто небо і земля. Просто сидить людина в якомусь там Чикагському університеті. Знає всі мов, просто він так оперує її, так легко. Це, я кажу, ну де б у нас такого, ну тобто. Я оце думав три дні, і тепер прийшов до вас, чи ви до мене, ну коротше, ми зустрілися, і у мене виникло, тоді до вас виникає останнє питання, чи група питань. До якого я висновку дійшов, спілкуючись з іноземцями, і працюючи журналістом багато років, знаючи, ну, думаю, майже все, що відбувається, поіменно, пофамільно, тобто і хто, і як, і де, і чому, що до основання, а затем, що я маю на увазі, що у мене склалося от після цього враження, що те, що тримає Україну в такому стані, не задовільному, скажімо, м'яко, це постійне намагання знайти щось корисне в учора. От там же все ж школи ж були хороші. Ну добре, університети не всі були хороші, але 15 же ж були хороші. Інститути ж не всі тисячу, ну 50 же. Давай щось. На відміну від естонців, поляків, які собі сказали, не комусь собі. Все, вибачте собі, говно. Давайте просто закриємо цю сторінку. Подивимося на Захід і скажемо, ми тепер будемо отак діяти, бо ми бачимо, що ефективність нашої дії, я маю на увазі в ширшому розумінні, не тільки в науці, але ви мене штовхнули з науки в суспільство, що тільки коли українці нарешті зрозуміють, що це була нульова ефективність, починаючи з 1917 року і до сьогодні. І тому просто треба собі сказати, ми не навчені, ми не вігласи, ми не студенти, ми школяри третього класу. Читати, писати вміємо, більш нічого не вміємо. А якщо хочемо, то поїхали в Польщу, вже тепер ми можемо так казати, а 20 років тому ми так не казали, бо ми були одні, такі самі. Їдемо в Німеччину, їдемо в Америку, запрошуємо їх сюди і починаємо поступово, визнаючи свою вторинність, тоді ми станемо першими коли-небудь.
Але якщо ми зараз почнемо знову говорити, що ми тут, ми не відстаємо, ми майже такі, ми тут, ми круті. Да ми тут. Ви пам'ятаєте цей жах, коли рік тому рівно і президенти, вони всі сказали, і у нас є наука, ми теж створимо свою вакцину. Я все ж думаю, мільярди, десятки, сотні, бабла, нобелівські лауреати, величезні інститути сидять, кажуть, а ми не знаємо, може за рік, а може за два. О, якщо сильно будемо старатися, за півтора. А так взагалі за 5 років робиться вакцина, а то деякі по 8. І тут виходить хахол, бо я інакше не назву. Це не українець, а ми за місяць, місячішка тут. Скільки у вас зарплата? 20 тисяч гривень? Ну ми за 15 зробимо. Ви що, дебіли? Ну як це може бути таке? Ну і цього не сталося. Інформаційний вкид. Тому оце моє питання. Чи це гальмує оцей постійне намагання виправдати минуле? Замість того, щоб забути минуле, перекреслити минуле і йти вперед в майбутнє. Дуже складне питання. Дуже складне питання. Тобто штучна ефективність Радянського Союзу була. Штучний, але дійсно інтерес і підтримка науки була. Статус науковця, відповідна зарплатня. Ви ж знаєте, там найбільш високу, найбільшу зарплатню в Радянській Україні мав Патон. Так. Це було... Політичне рішення, ось ні Кабмін, ні який. Давайте я розкажу. От він буде мати найбільше. Я знайшов партійний квіток батька. З внесками, так? З внесками. Ага. Я це скажу зараз всім. І я, звісно, мав інфаркт. Мінімальна, ну ми пам'ятаємо, ну 120, 150, 200 рублів – це хороша зарплата. Це хороша зарплата, так. Значить, мінімальна зарплата у академіка Ситника була 1200. Максимально 4200. Можеш собі уявити, це в радянському зарплата 4200 і це ж люди пам'ятають. Ну, тобто він собі міг дозволити все так, і мав віддати все але себе. Але він працював всього. 12 годин на добу, так, кожен день, так, включно суботою. А Патон працював ще і в неділю, так, по 2-3 години. Ну так. Ну, і це якби не забути, тобто, але це ж, вибачте, це ж штучно. Ми отак вирішили. Тобто кращі будівлі, кращі землі, будь ласка, науковці, отут інститут побудуємо. З таких проблем. Академмістечко, це ж не просто академічні установи, колосальні, величезні. Але це потьомкінські деревні, переважно. Тобто це створювалося, щоб показати, яку підтримку радянський уряд надає науці. Нібито сподіваючись, а яких людей туди вони залучали? Ну, різних. Різних. І імітація, вона звідти пішла, звичайно. Да. Тобто люди хитрі зрозуміли одразу, а, то їм треба, щоб я процитував Максов, рішення пленуму, там, ЦК КПРФ питань, і знову фінансування, і ще один, ще раз процитувати. Та, звичайно, Ленін нам все відкрив дорогу в майбутнє. А ось те, що зараз відбувається, і відбувається, можливо, не так швидко, як би нам хотілося, це повернення до природних, реальних основ. Так? Тобто не можна просто взяти і створити, ось тут, я це сказав, там, отут там десь в пустелі буде город-сад. Ні, мають створитися умови для того, економічні умови, для того, щоб тут будувати якийсь там, якусь будівлю, якийсь інститут чи якийсь завод. Це не робиться за рішенням якогось там батька народів, там, ката народів чи ще когось. Це мають самі люди зрозуміти, що їм це вигідно, їм це хочеться, і вони вкладають в це гроші, і тоді воно проростає коріннями. Тобто воно не просто виникає. Гейдельбергський університет, да, він створювався тому, що потрібно було вчити десь дітей, тому що вони зрозуміли. А науковці погодилися вчити тих бовдарів маленьких, так, то в обмін на можливість робити науку. Ну і на певні права, захист. Окей, ви нам це суспільство, а ми їх повчимо, вони, ваші дітки, будуть розумніші. Домовилися, поїхали працювати, це науковцям, це населенню. І далі.
А коли воно створюється ось так, і населенню кажете, так, ми безкоштовно будемо вам вчити, от ідіть там в університет. Що, цінності ні, нема цього? Ніякої цінності, ніхто не цінує. І ті люди, які надають знання, теж починають імітувати передачу знань. Вони насправді просто отримують таку зарплатню. Тому ми маємо просто так відштовхнутися і від коренів почати будувати новий бізнес і нову науку, українську науку, да. Яка, звісно, має бути від запиту, що потрібна ця наука. Зробіть нам от щось. У нас є конкретна проблема, каже якийсь бізнесмен, якийсь промисловець. Давайте її разом вирішимо. Давайте разом. От. Але тут без підтримки державної нічого не вийде. І світова практика в цьому плані однозначно говорить. Тобто левова частка фінансування науки в цивілізованих країнах – це державне фінансування науки, але обов'язково за конкурсом. Обов'язково виграває ці гроші. І ось ця система запрацювала, і я на неї дуже сподіваюся, позитивні зміни є. Ну, насправді, в який рік було краще в Україні жити за сукупністю от всіх факторів? А ніколи. От, закінчили нашу програму, пане Вікторе. Я хочу сказати всім, що останні слова я проілюструю, пана професора, я проілюструю розмовами американців, які готувалися до запуску космічних своїх човнів, коли вони дізналися про Гагаріна, що він полетів. І головне обговорення – це про те, що це штучне, а це системне. І в чому різниця? І американці обговорювали тільки одну справу, наскільки я читав. Вони сказали, як вони це змогли зробити, коли вони не можуть зробити холодильник. Тобто для американця спочатку у всіх холодильник, як система, як норма. І на цьому тлі от і космонавт полетів. У нас холодильників нема, машин нема, м'ясорубок нема, їжі нема, нічого нема. А людина в космосі. А людина в космосі. І в тому є колосальна відмінність. Дякую за увагу, Віктор Досенко, професор, доктор медичних наук. Та киньте, будь ласка. Ну, Віктор, я б дуже хотів, щоб мене пізнавали так само, як вас. Показали. Так, 30 Віктор років. Досенко, все зрозуміло. Микола Весниці, і все буде гаразд. Всім абсолютно зрозуміло. І мені було так приємно погрітися в променях вашої слави. На все добре, пані і панове. Отак от буває часто, коли, знаєте, я це молодим журналістам інколи розповідаю, ніхто не вірить, що треба більше слухати, ніж говорити, хоча українські журналісти зазвичай люблять більше говорити, ніж слухати. І інколи свій план, уважно слухаючи, ти просто розумієш, ну і буде скромно, ти просто розумієш, що твій план менш цікавий буде глядачам, ніж те, що говорить твій гість. І коли ти це вловиш, то розмова виникає набагато, відбувається набагато цікавіше. От якраз зараз такий випадок відбувся, коли у мене є якийсь план, я про щось там думав, але я побачив, що пан Віктор веде якимось таким чином, що набагато цікавіше йти трошки лівіше, ніж трошки правіше. Ну, але про те, що у мене було в плані, він ніколи не дізнається. Просто повірте мені, що було цікавіше зараз, ніж я планував. На все добре, пані і панове, дякую, пане Віктор. Дякую.